Народні артисти повинні бути з народу. З народу. Так. От коли ми одружуємося, так, ми даємо певну клятву бути і в радощах, і в горі. Так що, якщо щось не так з твоїм чоловіком, його треба кинути, якщо війна. Так само і народ. Я 25 років даю тут концерти. Люди приходили до мене, стільки любові було. І як можна, якщо щось просто сталося, взяти і покинути це все? Розумієш, це не чесно. От, як тільки тебе полюбили, це як ти даєш клятву бути з народом, з цим народом, з цією країною, і в важкі часи теж.